Каштановий сквер в Миколаєві – одне з найулюбленіших місць відпочинку. Зазвичай саме тут влаштовують новорічні святкування. І зараз тут змонтували головну ялинку. Це такий символ Нового року, символ різдвяний, і це не просто так, це не якась купа мішків з маскувальною сіткою, це захисна споруда навкруг нашої скульптури Святого Миколая, яку ми захистили в цьому році. І поверх цієї захисної споруди ми ще робимо ще одну таку ментальну захисну споруду, це така ялинка. Пам'ятник покровителю Миколаєва стоїть в центрі скверу ось вже 17 років. В жовтні через постійні російські обстріли його довелося закрити мішками з піском. А до зимових свят всю конструкцію вирішили прикрасити. Креативно хотілося б к Новому году зробити щось приємне і красиве глазу. І тому я вирішила, що якщо ми зробимо її в виді кікімори і йолки, вийде дуже неплохо. Плюс діти – це діти, а вони в нашому місті є. І живуть, і їм теж хочеться немножко радості. І українські плетунії, які з початку повномасштабного вторгнення Росії роблять на фронт кікімори, взялися до праці. Основою стала сітка, яку подарував очаківський рибалка. Тканина – залишки, які передають фабрики. Плели тиждень. Учитывая, що вона буде висіти на вулиці, тому треба було, щоб воно було крепким. Гучних святкувань в Миколаєві цього року не буде. Але на День Святого Миколая містян запрошують на флешмоб до ялинки незламності. Всі охочі можуть повісити на неї власні новорічні прикраси або записки з побажаннями. Новий рік ніхто не відмінить, ніколи. Тому ялинка обов'язково потрібна. І все-таки якась радість життя повинна зберігатися. От купила квіти. Війна війною, а жити треба. І кажуть, що життя – це... Такое дело. Поэтому, конечно, правильно. И я считаю, и для молодежи, и для детей. Після свят захисну сітку та прикраси з монумента знімуть, а кікімору відправлять на фронт, аби оберігала наших бійців від ворога. Незвичну ялинку встановили і в Івано-Франківську. Новорічне дерево заввишки 5 метрів має залізний каркас, який виготовляли учні професійно-технічного училища. Прикрасили її 300 дитячих малюнків із зображеннями українських воїнів та захисниць, гербів звільнених міст і навіть пса-патрона. Ялинка актуальна і піднімає настрій патріотичний, яка іменно актуальна, бо такий час. І діти... Свої уклали частинки мрій, душі, побажань, перемог, і намальований Ісус, і патрон, і голуби, мир. Всі бажаємо миру. Поруч із малюнками красуються десятки синьо-жовтих ангеликів у формі ляльок-мотанок. Верхівка ялинки оздоблена великим тризубом. Має і різдвяну ілюмінацію – світлодіодні гірлянди на сонячних батареях, якими підсвічуватимуть щовечора головний новорічний символ міста. Ялинка досить специфічна, як на мене, але потрібно враховувати те, що в нас війна все-таки. І все, що спромоглися – це ось така ялинка. В деяких містах на лінії фронту взагалі немає нічого, тому потрібно радуватись тому, що ми маємо. Офіційно ялинку перемогу в Івано-Франківську відкриють 19 грудня. Марина Михайловська, Жанна Дучак, Олексій Фікс, Зановія Автанас, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».